Пройшло майже два місяці з дня, коли внаслідок хуліганських дій одного з мешканців Бердичева було розбито скло у вітрині магазину «Ельдорадо». Тоді у ході оперативних дій групи затримання Бердичівського відділення Державної служби охорони правопорушника було спіймано. Напередодні Дня міста керівництво магазину вирішило віддячити Віталію Камінському, Сергію Панову та Віталію Чернюку за сумлінне виконання своїх обов'язків. Я хочу подякувати всім працівникам Державної служби охорони, з якими нас пов'язують не тільки ділові стосунки, а й дружні, за те, що вони, по-перше, вони якісно виконують свою роботу. І завжди на них можна розраховувати, вони завжди на місці, і ми можемо просто спокійно бути спокійними за наше майно, спокійно працювати. І взагалі, також я хочу їм побажати в наступному просто лишатися тими ж самими надійними, порядними людьми. Працівники магазину виявили бажання бачити Сергія та обох Віталіїв у якості своїх постійних клієнтів. Тому разом із грошовими преміями правоохоронці стали володарями дисконтних карток, відповідно з якими відтепер можна отримати знижку на будь-який товар. Я хочу сказати, перш за все, подякувати директору магазину «Ельдорадо», що нас не забув, що нас, як то кажуть, підтримав і нам відблагодарив нас. А ми діяли согласно закону, согласно нашої інструкції, професіонально зробили, затримали по закону, як положено. І керівництво магазину, і представники ДСО сподіваються на подальше плідне співробітництво та мають надію, що зустрічатимуться тільки з нагоди приємних подій. Дякую.